розпрямлені плечі нашої малечі. Чудового дня, любі слухачі! З вами Віктор Беляков. На цей раз пропоную торкнутися теми захисту своєї дитини під час конфлікту з її ровесниками. Як бути в такій ситуації? Тато, мене отой хлопчик піском обсипає. Я б теж обсипав його, але ж він буде брудний. То попрохай його припинити. Він не слухає. Ой, він знов збирається продовжувати. Жіночко, вгамуйте свого сина. А чого ви втручаєтесь? Хай самі розбираються. А якщо мій син почав би камінням жбурлятися і влучив вашого сина, ви б теж не втручались? І де ж тут кордони дитячої самостійності? Як на мене, то в таких ситуаціях їх майже не видно. Занадто тонкі вони. А й справді, жіночка в тому випадку частково права. Діти мають навчатися комунікувати і вирішувати власні конфлікти одне з одним. Бо ж це досвід самостійності, навіть якщо він не завжди приємний. І якщо ми привчимо своїх дітей до того, що завжди за них все будуть вирішувати дорослі, то ця звичка буде згубно впливати на подальше життя маленької людини. Бо завжди будуть прохати про допомогу, захист, буде відсутня впевненість у собі, можливо, треба давати пораду самій дитині, а не вирішувати конфлікт за неї. Але ж іноді ситуація без втручання дорослих може вийти з-під контролю, і діти можуть нашкодити одне одному. Тож пропоную звернутися за порадами для батьків і дітей до практикуючого психолога Тетяни Бібік. Втручатися чи не втручатися в такі ситуації на майданчиках або в повсякденному житті деінде з іншими дітьми? Все залежить від віку дитини. Тому що для того, щоб дитина навчилася вирішувати конфліктні ситуації, у неї повинен бути якийсь певний досвід. І в 1,5 року дитина ще не може сама вирішувати конфліктні ситуації. 1,5-2 роки в конфліктні ситуації у діток які можуть бути? Хтось у когось відібрав іграшку. Звісно, дітки в цьому віці ще не вміють емоційно регулювати свої емоції. Вони не знають, як вирішити конфліктні ситуації. І, звісно, в 1,5 року ми повинні долучитися до дитини і вже тоді допомогти діткам домовитись. Яким чином? Якщо це знову таки, ми трішки по віковим підем категоріям. 1,5-2 рочки. Дитина в цьому віці, для неї лопатка – це продовження її руки. Тобто вона взяла, це вже моє. І всі, хто зазіхає на моє, ну, з усіма в мене буде тоді конфлікт. Особливо, да, коли це дітки на майданчику в пісочниці граються. Тому, звісно, ми долучаємося. Якщо хтось забирає в нашої дитини цю лопатку, дитина наша починає один з варіантів – плакати, другий варіант – починає битися, тобто за своє. Звісно, ми долучаємося і тоді або намагаємось повернути лопатку, сказати там і хлопчику, який забрав, що сонечко, це там мого синочка чи моєї донечки, віддай, будь ласка, ти теж таку хочеш, у нас іще є якісь, тобто і ми вже показуємо якісь варіанти, тобто чим помінятися, чи якось домовитись, тобто, але тут показують приклад батьки. Після 2 років, 2,5, там 3, починається криза 3 років. Тут трішки важче, тому що криза 3 років не така проста. Тут все моє. Навіть якщо це було не моє, але іграшка у сусіда, у них можуть бути 2 однакові машинки, але та, яка буде у ванні, вона буде краще, і я хочу саме ту іграшку. Тому тут знову таки ми долучаємося, тому що ми не можемо не долучитись, тому що дітки починають сваритися, можуть знову таки битися. Чому діти б'ються? Це не значить, що у вас зла дитина. Це не агресивність особистості. Та, це агресивна така поведінка, і ми це бачимо, але це не про особистість. Це про або захист своїх кордонів, або я хочу розширити свої кордони, щоб вони стали більшими. Реакція на подію. Так, це реакція на подію. Тобто це є от імпульс. Все. Дитина про це, вона ще навіть не вміє аналізувати. Це імпульсивне рішення, яке робить дитина. І, звісно, ми повинні забезпечити простір дитини, щоб або вона нікого не вдарила, або нашу дитину ніхто не вдарив. В цьому вік якраз, коли криза 3 років, ми вчимо дітей відстоювати свої кордони. Ми дозволяємо не ділитися іграшками і дозволяємо, ми бачимо, що хтось нашої дитини да, хоче все-таки забрати, ми вчимо, ми присідаємо поруч з дитинкою і кажемо «стоп». Показуємо ручкою на іншу дитинку, стоп, це моє, або це мого синочка, там, це мого Костіка зараз іграшка, ти теж таку хочеш. Тобто ми комунікуємо одночасно і з тією дитиною, яка хоче взяти цю іграшку, і одночасно показуємо приклад нашій дитині, як це робити. І далі кажемо, що Костя, якщо ти не хочеш, щоб вкрали твою іграшку, скажи хлопчику стоп і вистав ручку. Угу, добре, все, ми показали приклад. І так енна кількість разів, поки ми долучились. І тоді вже ми можемо трішки спостерігати. Як таким є мінімальний конфлікт, і ми вже бачимо, що синочок каже «стоп, це моє,
І ми вже розуміємо, що зараз мені вже долучатися туди не потрібно, тому що моя дитина вже вміє відстоювати кордони. Але якщо та дитинка інша не зупиняється, ми бачимо, що там хочуть вдарити мою дитину, що це небезпечно для моєї дитини, да, ми, звісно, долучаємося, ми зупиняємо, кажемо, стоп, зупиніться, будь ласка, це може там бути боляче. І далі ми проговорюємо. Проговорюємо, якщо діти в більш-менш спокійному стані. Якщо в дітей істерика, звісно, на даний момент тоді ми не проговорюємо. Ми працюємо тоді з істерикою дитини, тобто ми заспокоїмо, а вже потім ми проговорюємо ситуацію. Тобто в цій ситуації все-таки стороння жіночка була не права в тому, що хай діти розбираються самі. Тут в залежності, знову-таки, повторюсь, від віку. Там конкретна ситуація, син прийшов до тата і просить про допомогу. З одної сторони, допомогти треба, коли про це прохають. От. Але якщо це вже залежність ситуації, тобто у дитини сформувалася звичка звертатися по допомогу і не вирішувати все самій. От, а вона сформувалася завдяки кому? Батькам. Так, тут таке тоді двояке, да, питання. Mm-hmm. Перше, тоді закриємо перше питання, чи права та жіночка. З одного боку, можливо, і права, з іншого і не права. Тут знову таки від віку, від ситуації і так далі. Але повернемось до цього хлопчика, який прийшов до тата. Він попросив про допомогу. А в тата є два варіанти: піти допомогти і сказати, ти можеш справитись сам. А якщо у хлопчика вже сформувалась звичка, що тато завжди допомагає, то тато треба зробити висновок про те, що треба якось навчити дитину якось бути більш впевненішим. Мені потрібно працювати над його впевненістю над собою. Як я це можу зробити? Спочатку я допомагаю, а потім кажу, я бачу, ти засмутився, в тебе є проблема. А що ти можеш сам в цій ситуації зробити? Ми з дитиною працюємо через запитання. Ми запитуємо, а що ти можеш сам зробити в цій ситуації? Я можу сказати хлопчику, щоб він так не робив більше. Супер, молодець, давай спробуємо, я тебе підтримую. І ви можете піти поруч з ним, ваш син це проговорює. І ви їй кажете, да, молодець, ми його підтримуємо. Якщо він соромиться ще, знову таки, ми допомагаємо, починаємо речення, він може продовжити. Тому що якщо довго ми допомагали, та дитині дійсно, ну це ж зручніше, коли батьки створюють безпечний простір. Тато, мама – це надійні люди, які завжди зі мною, і мені з ними безпечно. І, звісно, мені буде дуже зручно, якщо вони будуть вирішувати мої питання. Взагалі, в вихованні завдання батьків стати непотрібними. Тому дитячий садок, дошкільнятка, ми їх тут навчаємо, формуємо впевненість в собі, тому що самооцінка дитини формується до 6 років. В 6 років вже дитина себе оцінює, хороший чи поганий. І вже ми тоді відправляємо в соціалізацію до школи, і отам він уже, та, він повинен вже вміти вирішувати конфліктні ситуації. Тому наше завдання – стати непотрібними. І так, як наставники, ми не тренажери, ми наставники. Ми спочатку разом, а потім потрішечку відпускаємо цей контроль і потрішечку відпускаємо цю допомогу. І вона стає меншою, меншою, і більше відповідальність передаємо на нашу дитину. А як би ти можеш? А пам'ятаєш, минулого разу ти сказав хлопчику, стоп, зупинись. І що, хлопчик? Да, хлопчик, зупинись. Бачиш, який ти в мене сміливий. І от ці всі ситуації з дитиною проговорювати, повертати його сміливість. Говорити про те, де він ще був сміливим, де він зміг відстояти свої кордони, де його там, от він зміг бути там сильним. Ці ситуації йому будуть говорити, знову таки, нагадувати про те, про його сильні сторони, що він сильний і він може сам постояти за себе. Якщо на майданчику, до прикладу, зустрічаються дві родини, які по-різному виховують своїх дітей. Тобто один каже, хай самі розбираються, а інший вирішує за допомогою мене, звертайся і тому подібне. Тобто якось в цьому прикладі. Як в такій ситуації бути? Коли з однієї сторони начебто одному з батьків байдуже, але це не байдужість, це надмірна самостійність. Так, так, так. Тут все ж, звісно, це дуже особистісне, залежить від виховання, від стилю виховання, від підходу до діток. Тут, знову таки, кожен виховує по-різному. Якщо ми повернемось до хлопчика, який звернувся до тата, то ми, да, говоримо про те, що якщо він завжди це зробить, тому ми потрішки будемо перекладати на нього відповідальність. Але якщо в цей момент ми зовсім не відреагуємо на його потребу в допомозі, скажемо, ха, іди сам. В залежності від того, як батько скаже, ти що сам не можеш, а ну справся сам, ти дорослий, а в нього ще нема цього досвіду, як це мені справлятися самим. І в цій ситуації ми занижаємо дитині самооцінку.
Тобто він розуміє, що він не знає, як це зробити, а тато тут каже, ти що там, чи маленький, чи ти що не можеш справитись сам. Ну, і дитина, вона фрустрована, я не знаю, що робить. І тому, а якщо я не знаю, що робить, а надійний мій дорослий мене не підтримує зараз, все. Тобто дитина, да, психологічно вона трішки так от провалюється. А як батькам бути, коли вони в різних позиціях, в різних сім'ях, майданчику? Конфлікт дітей відбувся, так. Батьки по різні сторони, як в позиціях, так і в ситуації. Якщо ми говоримо про маму, яка каже, нехай розбираються самі, це її дитина. Можливо, дійсно, в неї дитина, вона вже навчила її більш самостійно вирішувати конфліктні ситуації. Дитина вже або старша, або просто дійсно вміє вирішувати конфліктні ситуації. Для неї це окей. Для вашої, наприклад, дитини це не окей. Але ми ж виховуємо свою дитину. Так. Тому ми працюємо із своєю дитиною. І ми йдемо за потребою нашої дитини. І тому ми присідаємо на рівень очей до нашої дитини і комунікуємо з нею, і її підтримуємо. Бо нашій дитині це зараз важливо. Вона ще не настільки впевнена, щоб дати відсіч в конфліктній ситуації. Та дитина більш впевнена. О, добре, нехай вона вирішує цю ситуацію сама. Коротенький підсумок на цю тему. Головне завдання батьківського виховання – стати непотрібними. Оце самий головний меседж в цій ситуації і в багатьох ситуаціях. Наше завдання – навчити дітей бути самостійними і самостійно приймати рішення, бути впевненими. За цим, звісно, стоїть дуже великий шлях, такий тернистий. Треба спочатку над собою попрацювати, бути більш впевненим, щоб не боятися якихось моментів, знати більше вікову психологію для того, щоб розуміти, в якому віці, як краще до дитини. Не шукати підхід, тоді ми дійсно станемо непотрібними в даному випадку, але дуже цінними, бо ми для них залишимося завжди цими наставниками, мудрецями, які провели в цей шлях і дали їм мудрі настанови. Отож, як виявилось, все ж треба втручатись у конфліктні ситуації, що виникають у дітей. Особливо, якщо дитина сама прохає про допомогу. Тому після передачі обійміться зі своїми маленькими дослідниками цього надзвичайного і поки що їм не зовсім зрозумілого світу, нагадавши про те, що вони можуть розраховувати на вашу підтримку. А я, Віктор Беляков, прощаюсь з вами, але лише до наступного випуску передачі. Розпрямлені плечі нашої малечі.